зможуть працювати на електрогенераторі. У Тернопільському медзакладі оновили операційну та відділення інтенсивної терапії. Люди, які пройшли через окупацію, російські полони, втратили житло, облаштовують нове у відремонтованому гуртожитку Трибухівців. Тубуси від боєприпасів перетворюють на кухні для військових. Волонтери з Вишнівця роблять турбопічки. Нову операційну та відділення інтенсивної терапії обладнали в обласній психоневрологічній лікарні. Там є генератор, тож працювати тепер можуть і під час аварійних вимкнень електроенергії, розповідає завідувач відділення інтенсивної терапії Андрій Мусієнко. За його словами, відділення розраховане на 10 пацієнтів. Ми заживлені до генератора дизельного, 110-кіловатного, тут на наше крило. Абсолютно. Тобто, коли світло пропадає, ми цього не знаємо. Наразі тут, але на даний момент так і є. Поки що ми про це не знаємо. Значить, оснащення кожного ліжка інтенсивної терапії у нас стандарт. Ліжко функціональне реанімаційне, не просто ліжко функціональне, а власне реанімаційне. Це є дві величезні різниці в функціональності і у вартості, але воно надзвичайно важливе. Консоль, до консолі підключається обладнання, виводяться гази, апарат штучної вентиляції легень, шприцеві насоси, 4 на кожне ліжко, монітор приліжковий, ентеральна помпа. Ця річ годує пацієнтів, які самі, вона вводить їм живельні суміші через зонд. І вакуумний смухтувач там з тої сторони, і це є на кожне ліжко. Вартість обладнання та ремонту – понад 32 мільйони гривень, розповів начальник обласної військової адміністрації Володимир Труш. За кошти державного бюджету 22 мільйони гривень, які були потрачені на це обладнання, вони поставлені сюди обладнання вже на сьогоднішній день. 10,5 мільйонів – це спільні кошти обласного бюджету і бюджету, відповідно, який заробила сама лікарня. І ми бачимо, як ці всі бюджети в синергії разом дають хороший результат. Наскільки медзаклади України готові працювати під час відключень електроенергії, перевіряє міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Це заклад черговий, який працює як інсультний блок. Всього в області 6 таких закладів інсультних і 3 інфарктних. Для того, щоб всі люди, яких є інсульт, потрапляли до лікарні. Тут проведені ремонти і з коштів державного бюджету близько на 20 мільйонів гривень апаратури. Плюс передано був з централізованих закупівель ангіограф, який дозволяє проводити тут всі необхідні медичні втручання для того, щоб врятувати життя. З головними лікарями ми черговий раз звернули на роботу генераторів, на їхню наявність пального як мінімум від 5 до 7 діб, для того, щоб вони могли працювати безперебійно генератори. Є особливості функціонування дизельних і бензинових генераторів, це також треба враховувати. І плюс лікарні, період відключення світла є такими пунктами незламності, і в них окремо повинні передбачатись місця, де люди можуть підзарядити телефони, отримати гарячий напій. І для цього також треба готуватись, якщо хтось не підготовився. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. 13 людей травмувалися в аварії поблизу Чорткова. Там зіткнувся рейсовий автобус та вантажівка, що перевозила хліб. Як розповів медичний директор Чортківської лікарні Денис Хаблак, госпіталізували одну людину. Решта 12 на амбулаторному лікуванні. Речник Нацполіції області Сергій Крета розповів, що ДТП внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу. Це порушення правил дорожнього руху, що спричинили травми середньої важкості. За це можуть оштрафувати на суму до 85 тисяч гривень. Арештувати на півроку чи ув'язнити до 3 років. Прошу, заходьте. Отак я собі облаштувала своє гніздечко. Хотілося так би, щоб було як вдома. Ну і самі кімнати, ви бачите, які. Все нове, все гарно, все постілі, огляньте, все новісіньке, все нам повидавали. Лілія Войтко приїхала з Херсонщини разом з невісткою та онуками. Пригадує, виїхати вдалося з першого разу. Так солдатів я коли наших бачила. Ви навіть не я зараз, коли їх бачу, навіть по телевізору там чи що, аж плакати хочеться. І я зготувала такий собі, ну думаю, гостинець. Всі там, хто цукерки, хто, скажіть мені, печиво, а я сало зробила з часником. Думаю, пригостить. Ну це хотілося. Це не то, що ми думали, що вони голодні. Просто, ну чим, як віддячить їм.
У Трибухівцях сім'я з квітня. До цього, розповідає Лілія Войтко, жили в іншому – студентському гуртожитку. Сюди переїхали нещодавно, але вже встигли облаштувати побут. Умовами, каже, задоволені. Боля, так красенька водичка, так само цей болі умиється гаряча вода, душова кабінка там є, ми можемо собі там теж так само помитися. Ну, у нас такі умови, як сказав, у мене не такі трошки, у мене печка, у мене дрова. У сусідній кімнаті оселилась жителька Луганщини Вікторія разом зі своїм 8-річним сином. Тут вже звикли, але хотілося б просто хоча б приїхати, подивитися рівно рік з того часу, як я придбала житло. Що з моєю квартирою? Ну, начебто ціла. Але хто там буде жити, що там буде, чи залишиться вона ціла, я не знаю. Good morning. Ольга Мельниченко – вчителька з Херсона. Тут жінка живе зі своєю мамою та донькою. Каже, з рідного міста виїхали в серпні. Ми до останнього хотіли там залишатися і показати російським загарбникам, що там хазяїва ми. Там не вони. 4 липня так сталося, що я потрапила в полон. І майже місяць, трохи більше, я пробула в полоні. Ну і коли звідти я вибралася, то рішення прийшло само, тому що там залишатися було дуже небезпечно. Зараз жінка продовжує працювати зі своїми учнями дистанційно. У такій формі навчається і її дочка Настя, дівчина-студентка Харківського університету. Ну, якщо немає світла, в мене все заряджено, інтернет нормально працює, я під'єднуюся до пар, якщо, наприклад, у більшості групи немає світла або ж у викладача, то ми домовляємося і переносимо на інший час. Ми, українці, ми зможемо це також достойно пройдемо всі випробування. Приміщення, в якому зараз живуть переселенці, не використовували 8 років, розповідає директор коледжу Ігор Леськів. Чоловік каже, відремонтували його за 29 мільйонів гривень із держбюджету, і тепер тут можуть оселитись 400 переселенців. Опалюють приміщення дровами, також мають газові котли. А на випадок відключення світла є 2 генератори, завдяки яким подають воду в гуртожиток, каже Ігор Леськів. За його словами, проживання для переселенців безкоштовне, платять лише за комунальні послуги. Проблема в тому, що будь-яких коштів на компенсацію комунальних послуг колись не отримав зовсім. І тому стало трошки складніше. Враховуючи дану ситуацію, ми вирішили хоча б брати за світло, за воду, для того, щоб можна було хоч ці речі компенсувати. Тому ми сьогодні беремо 600 гривень за місяць з дорослого, так як студентів. І 300 гривень з дитини до 10 років. Анастасія Чичко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Зварювальник Ігор Філекс тубусів від артилерійських запасів робить турбопічки для військових. Він каже, зробити таку можна за 6 годин. Ми беремо, використовуємо тубуса, розрізаємо йому, робимо якби горловина пічної самої тут висоти. Вирізаємо, робимо саму горловину. Потім беремо, вирізаємо половину і робимо саму засипну горловину. Щоб ми вже, як кажуть, положили дрова всередину, і воно далі вже починає розгоратися. І воно, як кажуть, все з одного тубуса виходить отака прекрасна піч. Готову трубопічку перед тим, як відправити на фронт, тестує волонтер Віктор Мачальський. Тут йде збір попелу, що його можна витрусити. Сюди загружається дрова, і сюди можна поставити як вавільну поверхню щось. Далі розпалюється вона доволі просто, в принципі, як звичайні дрова там і так далі. Для чого вона? Вона фактично або для маленького бліндажа, в якому немає даху, тобто тому що дим, в ній немає димаря. І другий момент, дуже добре вона на позиції. Наприклад, є кулеметник, біля нього є там помічник якийсь, типу, вони собі її ставлять, типу, може підігріти воду, може погріти руки. Волонтери вже отримали 3 тубуси від зброї. Готові турбопічки доставлять на фронт через колег-волонтерів. Чоловіки кажуть, можуть безкоштовно працювати до перемоги, якщо матимуть матеріали. Шукаємо небайдужих людей, представників громад, волонтерів, які готові нам допомагати в плані сировини, а саме труби від 120 розміру, 150-й, 200-ка, бляха, двойка, тройка, бо такі матеріали використовуються найбільше і вони розходяться сильно.
Василь Кравець розповів, наразі є запити на турбопічки від військових з Херсонщини, Сумщини та Запоріжжя. Анастасія Кисіль, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Восьмирічна Ангеліна Романюк разом з бабусею плетуть маскувальну сітку. Я в'яжу ось так от. Спершу пропихаю, потім отак от беру, зав'язую, ось так от пропхаю в дирку і потім отак от роблю. У мене дядя теж захищає Україну, він солдат. Долучається тернополянка Марія, працівниця Тернопільського технічного університету, в якому діє волонтерський центр. Ну, щоб скоріше війна закінчилася, мир, спокій, щоб був. Волонтер Андрій Максим'як каже, сітки почали плести, коли до них з проханням звернулися військові. То хлопці, які їдуть в Луганську область, попросили терміново білі сітки. От тому і ми терміново це почали робити. Ця сітка вже практично готова, це одна. Одну машину вона накриє. Будуть ще сітки на БТРи, хлопці попросили БТРи, танки накривати, так що все буде. Розмір сітки 3 на 4 метри. Зараз волонтери потребують тканини білого кольору. Тканина в основному зараз потрібна біла, але оскільки не вистачає білої, де-не-де іде бачити вкраплення, чи коричневої, чи якоїсь жовтої, воно все одно потім прикриється і буде добре. Андрій Максим'як каже, об'єднання «Я волонтер» діє з 2014 року. Військовим передають продукти, одяг та амуніцію, допомагають переселенцям. Лілія Лобур, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль. Ірина та Андрій Нежальські двічі втрачали дім через війну. У 2014-му виїхали з рідного Луганська. Це в Луганську у нас був свій бізнес, займався інтернетом. Тобто в мене було моє підприємство, були співробітники мої. Ось. Ми це все бросили. Квартиру залишили, роботу і переїхали до міста Харків. Дуже тяжко було, тому що ні грошей, ні знайомих в цьому місці у нас не було. Трохи згодом знайшов роботу на одному з місцевих підприємств. Започаткували з дружиною власний бізнес та почали налагоджувати побут, розповідає чоловік. Вдалося купити квартиру, почали ремонт там робити. Після цього вже відкрили одну кав'ярню, іншу кав'ярню, все було добре. Закінчили ремонт. Заїхали в квартиру свою, прожили в ній півтора року в квартирі прожили. І вранці 24-го проснулись від вибухів. У підвалі багатоповерхівки з двома дітьми прожили два тижні. Коли з будинку виїхали майже всі мешканці, вирішили також переїжджати. Прихисток знайшли у Козові на Тернопільщині. Через 9 місяців після переїзду відкрили тут власну кав'ярню. Ірина готує десерти, випікає торти і тістечка. Каже, займається цим 8 років. Це був мій день народження і я перший раз зробила. Це ще в 14-му році, перед війною. І в мене вийшло з першого разу. І мені так це сподобалось, що я почала готувати друзям, родичам. Потім почала їздити на майстер-клас. І ми з чоловіком подумали і вирішили свою кав'ярню відкрити. Донька Ірини Анна та син Гліб навчаються у місцевій школі. Розповідають, вже адаптувались та перейшли на українську мову. В Харкові я навчалася в російськомовній школі, і тут я спочатку теж на російській розмовляла, але потім якось з друзями так почала ходити, і з кінця літа я говорю тільки на українській. Коли я поїду додому, знову до Харкова, то я теж буду розмовляти на українській мові. Брат Анни Гліб каже, у Козові навчився грати у футбол. Я кожного дня граю по 3 години. Тренер каже, що в мене добре виходить. Незважаючи на те, що у Козові відкрили власну справу і почуваються комфортно, по закінченні війни планують повернутися до Харкова, каже Андрій Нежальський. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.